Пізнавальні ігри, книги та плакати. За допомогою цих матеріалів вихователі навчають дітей безпеці життєдіяльності. Надзвичайна ситуація може настати будь-де. Вдома, у разі неправильного користування вогнем, на воді або ж на вулиці. Тому на заняттях порушують таку надважливу тему, як правила поведінки для дітей у воєнний час. Проходять дні цивільного захисту, тижні безпеки життєдіяльності, дні охорони праці. В цьому навчальному році ці питання залишаються актуальними. І у вересні 2023 року всі педагоги пройшли курс з навчання «Дивись під ноги», «Дивись, куди йдеш» на освітній платформі «Зрозуміло». Поради й правила доносять через інтерактивні відео, які створюють вихователі садочка. Їх зібрали на Padlet-дошці. Склала заняття наш друг гучномовець. І ось так ми з Єленою Георгіївною теж підготували таку невеличку сценку з нашими іскарками. Про небезпечні предмети, про міни і також про пожежну безпеку, ми кажемо з нашими героями. Про всі види безпеки. Ну, в частності, цей герой у нас креативний такий бринь. А це пум, це більш націлений герой на те, щоб повчати. Ці персонажі щось більше за шматок паперу. У руках педагогів вони перетворюються на дитячих наставників і пояснюють вихованцям, що таке вибухові предмети, під чим можуть бути замасковані та що робити, коли знайшов підозрілу річ. Сценарії вистав та супутні матеріали надають ЮНІСЕФ та Міністерство освіти і науки України. Ой, пум-пум, дивись, що я знайшов! Стоп! Не можна цього брати. Чому? Ти пам'ятаєш, що ми вчили, що нічого не можна брати сторонніх речей? Так це може подаруночок для мене? Ні, це може бути дуже небезпечним. Тема безпеки присутня і в логопедичній роботі. Постановку та автоматизацію звуків краще засвоювати із цією лялькою. Наступне слово – детонатор. Де звук А в цьому слові? Детонатор. Звук А в цьому слові всередині. Перевага в тому, що на іграшці детально можна показати, як тримати язик при вимові звуків. Вона – витвір рук виховательки. В межах атестації взяла участь в обласному фестивалі логопедичної практики «Парад ляльок», який проводить комунальний заклад ЗОІ ППО Запорізької обласної ради. Власноруч виготовила логопедичну ляльку, щоб зацікавити дітей та більш ефективно надавати підтримку дітям з мовленнєвими порушеннями. Язичок сам може тримати форму, може вигнутися вверх, може вигнутися вниз, може звернутися трубочкою. Вихователі постійно опановують нові для себе знання, аби підвищити компетентність, а водночас і обізнаність дітей у питаннях безпеки. В час війни в нашому прифронтовому місті безпека в пріоритеті. В нашому закладі освіти ведеться системна робота з охорони праці працівників та безпеки життєдіяльності вихованців. В цьому навчальному році ми зробили акцент на практичних формах роботи. А саме, в кінці жовтня у співпраці з Запорізьким державним медико-фармацевтичним університетом ми провели практичне заняття з пожежної безпеки. Ми вчилися користуватися вогнегасниками. Я дякую адміністрації університету та особисто Бражнику Роману Олексійовичу за те, що він провів для нас таке заняття. Вперше до садочку завітали інструктори з тактмеду. Знання базових медичних навичок – необхідне надбання для всіх працівників закладу. Тому розбилися на дві групи – A, ASM. Навичкам саме такого рівня навчають освітян. Мова йде про спершу домедичну допомогу, тобто допомогу, яка не передбачає введення якихось там лікарських засобів. Тобто ці навички, ну, зокрема, зупинка кровотечі, наприклад, так, дуже може бути така велика висока вірогідність, що діти, ну, отримують поранення. Зараз у нас війна, може бути обстріли, все таке інше. Тобто це треба знати. Плюс відновлення прохідності дихальних шляхів, тому що органічна асфіксія – це також, ну, в принципі, друга причина смерті після кровотеч, які можуть бути від, ну, після отримання якихось травм або поранень. Ну і, власне, контроль стану. Передусім, це власна безпека, а тільки після – піклування про потерпілого. Якщо бачимо кровотечу, накладаємо жгут або турнікет. Проте важливо дотримуватись правильного алгоритму дій. Беру за пряжку, підіймаю турнікет максимально високо, заводжу в пряжку, туго закручую,
Далі я буду вже двома руками закручувати турнікет. Вірно накладений турнікет, якщо я його вірно собі наклав, навіть зараз у жовтій зоні я на ногу не наступлю. Обізнаність та впевненість у своїх знаннях – це та рушійна сила, що мотивує вихователів навчатися основам медицини і цивільного захисту.